далі. Був в спортзалі після атестації, пішов побігати на доріжку. І відбувся напад двох людей в чорному, в балаклавах. В принципі, зверталися по якщо чесно, по атестації, по інформації, яка йшла конкретно по атестації. Там був один нюанс. І вони, цей нюанс мені згадали. Вони точно знали, 100% по атестації, тому що згадували певні моменти. Вони мене по голові вдарили пару разів, а я втік. Заяву зараз буду писати. Його побили, побили йому машину біля дому. Він зараз в травмпункті.